Постріляти з лука, покидати ножі, подивитись полотна художників та вироби майстрів, приміряти плаття зі старих плакатів і перекусити безкоштовним бутербродом з салом могли місцеві жителі та гості у Новгороді-Сіверському. У неділю там святкували День міста, як бачила Тетяна Лось. Експозиція до Дня міста у Новгород-Сіверському центральному парку розтягнулась на 62 метри. Картини, ляльки, плетені з ниток, іграшки, прикраси та багато іншого. Тут же чоловік у козацькому вбранні пропонує постріляти з лука. Казав, що де був при совєтах, що ми знали, гапак, вишиванка, якісь чотири пісні. Ми показуємо, що козаки ще могли стріляли влучно, також метали ножі, співали, розказували анекдоти, робили, жили. Це і є етнографія. Ми шукаємо, щось знаходимо, щось додумуємо. Реконструкція козацької доби. Нормально тягнемо. Із лука перший раз. Нравиться. Наверно, я в прошлой жизни була какой-нибудь... Сарматкой. Сарматкой. Чи казачка. Во. Сукні та костюми зі старих пакетів привезли на виставку горбівчани нещодавно. Їхня сільрада приєдналася до Новгорода-Сіверського, створивши нову громаду. Це ми з Горбова, це у нас вже Горбівський старостинський округ. Уже ми приєдналися з 1 вересня до міста. І це ми присутні. Це ми зробили, бачите, із сміття. В основному у нас все таке, що вже було у вжитку. Ось це у нас такі комплекти ми собі зробили для ремонту. Щоб не викидати на смітник, ти роби, як робив, все би йшло у тіні, та ми створили новий стиль. Роби, як ми робимо, ми світ від брибуду захисти. Це була така мета у нас. Свято ж у нашому місті, у нашому рідному місті, на нашій рідній Україні. Тому все подобається. 80 хлібин та приблизно 8 кілограмів сала пішло на викладання слів «Новгород-Сіверський». Це вже стало традицією. Вже третій рік поспіль управління соціального захисту за сприянням міської ради робить ось такий великий бутерброд. Ну, перший рік попробували, людям сподобалося, на другий рік зробили ще більше. Ну, в цьому році зробили ще більше бутерброд. Перший був 6 метрів, другий 8, ну, в цьому році вже, мабуть, метрів 10 бутерброд у нас. Бутербродом з салом ласували всі бажаючі безкоштовно. Буде смачно, буде весело, буде завзято. Проходьте, будь ласка. Очень вкусный. Несу там с палочкой и колечечки сидят, так я им побуду. Очень это даже приятный. Вообще сегодня день необыкновенный. Вкусные? Хорошие. Ну, подобається. Ще не попробував, але надіюсь, що дуже вкусно і спасибо за все. Прелесть. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів.